Якщо із ринком землі ситуація більш-менш стабілізується, то із політичною кризою, що сформувалася у Запоріжжі протягом останнього місяця, світла в кінці тунелю не вистачає. На це звернули увагу київські політологи. Вони вивчали громадську думку і запропонували можливі шляхи виходу. Фактично вже місяць апарат Запорізької міської ради не може зібратися на 7-му сесію та ухвалити важливі для міста питання. Ситуацією зацікавився Центр досліджень проблем громадянського суспільства, і його директор Віталій Кулик особисто приїхав до Запоріжжя, аби з'ясувати всі суспільні настрої та інтереси. Протягом минулого тижня з 19 по 25 липня провели опитування запоріжців, яке показало, що майже 75% місцевих мешканців нічого про конфлікт міської влади не знають або лише чули, та не заглиблювались у суть проблеми. Тим не менш, ситуація напружена і політологи б'ють на сполох. Мова йде про те, що є криза в довірі і взаємодії між мером та депутатською більшістю, блокується робота міської ради, і вже є достатньо кількість цих блокувань і зрив сесій, що може призвести до постановки питання про дострокові вибори міської ради. От тільки кого переобиратимуть – мера чи депутатів? А може й всіх? Тільки от запоріжці не готові до позачергових виборів. Тим паче, що такий сценарій – це чималий удар по місцевому бюджету, адже потрібно буде забезпечити виборчий процес. Тому краще вирішити проблему шляхом переговорів, на що всі і сподіваються. За результатами соціологічного опитування, близько 60% запоріжців не підтримують ідею розпуску міськради, чи не визначилися, з яким чином це може допомогти у розв'язанні кризової ситуації. Що ж стосується мера, 16% містян підтримують ідею його дострокової відставки. Київські політологи сформували декілька моделей вирішення проблеми згідно чинного законодавства. Одна із них – політичні рішення. Це домовленість, нова коаліція, переформатування коаліції, вплив губернатора на процес, який відбувається в міській раді, пошук точок дотику. І, можливо, це правильний вихід. Адже, як показують соціологічні дослідження, поки ситуація лежить виключно у політичній площині. І більша частина мешканців нею не цікавляться. 58% опитаних взагалі не мають власної думки щодо того, хто винен в політичній кризі.